Ресторан «Слон» – це місце, де можна було поласувати найкращими делікатесами у місті Проскурові. «Слон» – найпопулярніший ресторан Проскурова 20-го століття, що розташовувався за адресою Проскурівська, 15. Назва будівлі походить від форми фасаду споруди, яка нагадує голову слона. Існують відомості, що колись над входом у ресторан був балкон, який підтримували ікла слона, але до сьогоднішніх днів цей балкон не зберігся. Достовірно невідомо, хто і коли побудував цей будинок і хто був засновником ресторану «Слон». Можливо, дата заснування – 1890 рік, але точно можна стверджувати лише те, що у 1908 році цей ресторан вже успішно працював та вважався найкращим у місті. Ресторан «Слон» завжди намагався підтримувати свою високу марку. Кухня ресторану особливо славилася оригінальними холодними закусками та фірмовою заливною рибою, а також різноманітним вибором вин і делікатесів. Кажуть, що навіть під час громадянської війни, коли в країні панував голод і розруха, у «Слоні» можна було замовити, зрозуміло, що за великі гроші, чорну ікру і ананаси. Ще одним козирем ресторану тривалий час був оркестр сліпих музикантів, що складався з 18 чоловік, які грали вечорами. Відвідувачі спеціально приходили послухати їхні віртуозне виконання і замовляли хоча б склянку чаю, якщо не могли собі дозволити більш розкішної вечері.